На демобілізацію до Миколаєва після року служби на буремному сході повернулися півсотні військовослужбовців гаубічно-артилерійської батареї 79-ї окремої аеромобільної бригади. Саме ці хлопці давали гідну відповідь терористам, що гатили по українським містам та селам. На рахунку миколаївських артилеристів не одна знешкоджена установка залпового вогню, град та інша важка зброя. Попри пізню годину під КПП військової частини велелюдно зустріти героїв, артилеристів прийшли рідні, друзі, товариші по службі та волонтери. На повернення справжніх солдатів чекають і хлопчаки. Я сьогодні зустрічаю бійців, захисників нашої України. Дуже хочеться сказати, подякувати їм за те, що ми живемо в мирному місті, за те, що у нас над головою мирне небо. Своїх бойових побратимів зустрічає боєць Ілля Шполянський. За сімейними обставинами чоловік повернувся додому на 3 тижні раніше. Каже, за майже 13 місяців спільної служби вони з хлопцями вже стали однією великою армійською родиною. Я хочу всім побажати, щоб вони пішли по життю і мали змогу змінювати свою країну, і щоб вони бачили результати своєї важкої військової праці. І я впевнений, що кожен з них знайде своє місце. В зоні проведення антитерористичної операції бійці гаубічно-артилерійської батареї від серпня минулого року. 2/3 – це миколаївці, що пішли на фронт добровільно. Вони брали участь у запеклих боях під Гранітним та Чемерликом в околицях Широкиного. Тримали оборону Маріуполя. Нас вела, будемо говорити, судьба, такий нелегкий час для нашої родини. Я горжусь своїми солдатами. Це класні мальчишки, які отвоювали по повній програмі. Тобто, є чим гордитися. Дійсно, це герої. Зі сходу артилеристи привезли живий талісман – маленьке цуценя на ім'я дівчинка. Її мати хлопці підгодовували, та 2 місяці тому з'явилося нове поповнення. На удачу, кажуть вояки, адже повернулися додому без втрат та поранених. А що це за тузик? Де це ви його взяли? Це не тузик, це дівчинка наша. Там його мама ходить наша. І це ми забрали із собою. Будемо тепер місцева. Була Херсонська, стала Миколаївська. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини.